выпускаете, да? Конструкцию на решение, где будет определенный кандидат. Прогресс виден невооруженным взглядом. Скажите, с чем он связан? На самом деле прогресс произошел, по сути, за последние дни в планах переговоров. Вся оппозиция говорила, что единого кандидата быть не может. Я всегда говорил и никогда не отходил. Единый кандидат должен быть. Другого пути победить режим не существует. Мы этого кандидата все-таки зовут Кличко, насколько я понимаю, в вашем представлении, безусловно. Я уверен, что кандидат, который должен быть выдвинут на основании максимальных шансов выиграть у представителя власти. То есть поддержки людей. А прокомментируйте, пожалуйста, вчерашнее решение суду по вашему позову, по поправке. Я тик еще комментовал. На сегодняшний день поширяются чутки. Тобто Віталій Кличко має якісь проблеми і не може бути допущений. До речі, якщо ви пам'ятаєте, буквально це кілька днів тому громадська рада Майдану заявляла про те, що єдиним кандидатом має бути. Це я особисто це біля мікрофону робив, мене потім ще казали, що я розколюю, і це агент банковий. І нас заявили про те, що ми є агентура банкової, і ми розколюємо. Тепер дивіться, за кілька днів, змішавши моє ім'я з брудом, наше спільне бачення, змішавши з брудом, опозиція говорить про те, що єдиний кандидат має бути. І бачите, Кличко про це абсолютно сміливо говорить. До речі, піди з ним в курінку. Я туди не можу пройти, бо там палять, і можу шкодувати. Я принаймні спробую. Я спробую. Чому Тимошенко візьмуть? Це більш реально там. Пум-пум-пум. Скажи, тут десь курилка має бути? Чи немає? Курилка ж все. Немає? Раніше було. Ну, тобто не обладнали ще приміщення. На першому поверсі колись була. Ні, там після закону її потім переобладнували. Ну, там ж прийняв закон, тому що курилку можна. А потім перебавили. Там місці, де вона була, і просто зараз немає, типу закрити. Ясно. Це ключове значення Майдану. Це не власть. Це зміни в Україні. Що ви маєте? Ви будете купувати? Бюджет. Давайте скажемо. Бюджет. А що, будете не пойму? Ну, бачите, ми поганяли трохи за депутатами. Пішли послухаємо, що нам партія регіонів скаже. От коротше, так проходить насправді в Верховній Раді робота журналістів. Вони так от ганяють за депутатами, то там візьмуть коментар трошки, то там візьмуть коментар трошки. Трошки його поріжуть, поставлять, ну і все. Бачите? Ну, бачите, ми потім і теж будемо ганяти трохи за депутатами, ставати їм запитання. Ось. Але цікаво, правда, як змінилася риторика опозиції. Треба, слухай, Толі, треба змусити їх вибачатися, тому що ну, нормально, на нас наїхали. Заявили про те, що ми розкольники, а самі вибили те саме вже кілька днів. Там же ж Яценюк, якщо ви пам'ятаєте, заявив про те, що ми підемо всі туди. Куди всі? Ну, всі в президенти підемо, а там вже хто по другому ну, туди переможе. Вони якісь не скоординовані. Ми наступного дня я особисто висловив свою позицію, що має бути один цільний кандидат. І став розкольником. Да, і зразу, відразу я став розкольником, агентом банковим. Через два дні вже опозиція то ж саме заявляє. Ні, але ж не вибачилися перед нами. Але ж не вибачилися перед нами. Я вже за те, я не розкольник. Але агент банковий ще до сих пір може. Це треба нас якимось чином. Богдан, агент банковий – це твоя прерогатива. А я просто, а я слуга антинародного режиму. Ні, ти знаєш, мені прикольно, коли ми десь йдемо і вітається, о, привіт, агент банковий, розумієш? Ну, народ то з гумором сприймає, але журналісти, бачите, сидять. Чекаємо на представника партії регіонів, зараз вони свою позицію озвучать. Хто нас давно дивиться, ви можете порівняти з позицією опозиції та зробити висновки. Деякі цікаві коментування у нас є, як насправді глядачі. Наші друзі, я можу сказати так. А, до речі, я хотіла би знову ж таки сказати тим, хто ще не чув. Ми збираємось найближчим часом зібратися всім колективом спільного бачення, запросити наших глядачів на зустріч, поспілкуватися, розказати про нашу концепцію, розказати наше бачення. В офлайні. Так, справді, ми хочемо зустрітися з вами всіми живцем, щоб ви нас побачили, подивилися в наші очі і зробили висновки, хто ми, що ми. Ми абсолютно відверто і відкрито відповімо на будь-які запитання.
бачив цікаву інформацію, дали, що прокурора у справі висвітівських терористів підвищили по службі. Новий чин. Ну, заробив, певно. Ні, а про вони ще не Антоніна Бережна не оголосили єдиного кандидата, але бачите, Кличко підштовхує до отримування дотримання цього. Він торгується певно по посадам. Я не знаю. Насправді, ну дуже ж все зрозуміло, так? Є президент, є прем'єр і спікер. Ну і трійця могла би якось між собою там поділити ці посади. Хоча насправді я вважаю, що прем'єр і спікер це мають бути професіонали. Ну, це, там треба знати регламент, там треба вмісти вести, там вміти працювати з публікою. Ну, я собі, я вважаю, що хто кращий там прем'єр і от якщо уявити, давай подумаємо, Кличко президент, ну так, це тричі розписала, хто де буде. Кличко, значить, президент, хто прем'єром, Яценюк чи Тягнибок? Я Яценюк, а Тягнибок спікером, хай там всіх... О, слухай, я можу казати, про те, що анекдот, каже, я про екологію, так? Да? Так, да. А Тягнибок спікером, щоб він там з комуністами бився, ближе б весело. О, слухайте. Слухайте, ну ми вже за ним питання вирішили. От століком стоячи, ми вирішили, що століком вирішили про те, що найкраще... Яценюк вже був спікером, йому вже не цікаво. Хай ще прем'єром побуде трохи. От хай, так. Хай Яценюк йде прем'єром. Він був міністром економіки. Ну, а прем'єром ні. Я ж це намагаюся пригадати, не був. Не був. Вони вже так часто змінюються, що ми вже не пам'ятаємо, ким вони були, ким вони були. Але я думаю, приблизно так воно і буде, побачите. Якщо далі все так піде. Так ми вже для них... Давай пофантазуємо, так? Спільне бачення вже вирішило питання з опозиції. Ми пропонуємо одного президента, другого спікером. Ну, спікером ми вирішили, що це буде Тягнибок, тому що це набагато веселіше, ніж Яценюк. І, от. До речі, відверто кажучи, він зможе більш конструктивно вести засідання, ніж... Ні, він буде гарно посівати там. У нього гарне образне мовлення. Він навчить казати... Буде комуністів матюкати постійно, ну якби про себе. Але... І я знаю, що він максимально прикладеться до того, щоб комуністи тут зникли практично повністю. Вони так зникають загалом, але ну Тягнибок до цього долучиться. Тому що насправді гарна риторика. Найсправжніший комуніст Симоненко, тільки у той будиночок, який у нього тут поруч з Києвом, то десь 2 мільйони доларів за ринковими цінами коштує його будиночок. Ну ось такі в нас комуністи. Геть. Так, бідні. Акція Євромайдану під Межигір'ям просто закінчилась. Учасники заявляють про її успіх. Ну, вони взагалі молодці. А якщо ви пам'ятаєте, як це сталося з Автомайданом, і взагалі не тільки з Автомайданом. Перша акція, яка була в Межигір'я, організував Андрій, студент Андрій, я забула прізвище його. Андрій, це треба, щоб герої знали. Я не пам'ятаю. Андрій, я пам'ятаю. Прийшло два хлопці. Зачекайте. Прийшло два хлопці. А давайте розкажемо нашим глядачам, як це насправді відбулося. Значить, я зараз подивлюсь свою телефонну книжку і скажу, як він тримає Толік. Давай. Зараз я подивлюся свою телефонну книжку і скажу вам, як його звали. Андрій, у мене Андрій Межигір'я записаний. Андрій, тут покажи. Андрій, подивись. Андрій, подивись, покажи, старий, покажи. Ну, до смаку, ти пишеш ведучий, менше слів, більше інформації, зараз даємо. Так, покажи, Андрій покажи. Балан. Покажи. Ой, дивіться, бачите, в мене, до речі, з Майдану. Чекай, не видно. Андрій Балан. От, бачите, Андрій Балан, Межигір'я. Я вам хочу сказати, що моєму записнику дуже багато з Євромайдану, більше тисячі контактів за цей час. З різних питань. Значить, Андрій Балан прийшов до нас до спільнобачення і каже, я тут акцію на Межигір'ї організував. Ні, в мене є, він прийшов і каже, в мене є 2000 людей, нам потрібно йти на Межигір'я. В мене є 2000 людей, які згодні туди йти. Завтра прямо. Якщо от потрібно, я їм так. Але кажуть, ось так. Але кажуть, ми тільки і ми туди пішли. Опозиції, вони сказали, що? Опозиція сказала, що не треба нам ніяких походів на Межигір'я. Тому що це провокація. Так, да, тому що це ви взагалі і ви провокатори зі своїми походами на Межигір'я. Ну реально так було. А уявіть собі, а ми їх завели на ГРМ. Чого вони не прийшли до спільнобачення, я не знаю, але прийшли на спільнобачення. Ми їх завели на ГРМ. І там вони теж озвучили цю ідею. А громадська рада Майдану сказала, о, так класна ідея. Ми вас підтримуємо. Але пішки йти небезпечно. Так, каже, ми вас підтримуємо, я б там Майдан підключився. І ну, всі інші підключилися, і подивіться, і політики в кінці кінців теж підключилися до цього. Ні, не підключились, вони очолили. Очолили, присвоїли це собі. Це виявляється потім вже це ніфіга не провокація, і це взагалі не громадянське суспільство організовувало. Але ми тихенько мовчимо, головне, щоб користь була. Уявіть собі, і я насправді це для мене дуже показова акція. І на Межигір'я стався похід. І після того вже почали спокійно, більш сміливо туди ходити, як до себе в гості. Самсунг, так.
в МЗО, МНС надо тягнибок. Ні, ну ви знаєте, просто МНС стане дуже агресивним, якщо там з'явиться тягнибок. Це міністр юстиції. О, які ще варіанти, до речі? МВС надо тягнибок. Ні, ну але, перепрошую, вони ж не погодяться на міністра юстиції, там чи міністр МЗС, вони ж треба прем'єра або спікера. Це ж потрібно розуміти, якщо там Кличко стає президентом, то це залишається ще... Я думаю, що Кличко стає президентом взагалі. Добре, давай по... Давай пофантазуємо. Тягнибок президент. Який, якщо тягнибок стане президентом, а чому тягнибок не може бути президентом? Ні, Кличко не зможе вести засідання виконання. Ви зрозуміли, чому Кличко має стати президентом за версією Толіка? Тому що він тупо не зможе вести засідання Верховної Ради, і всі будуть сміятися, як на Назаровому, коротше. Ви зрозуміли? От, значить, з такої логіки... Ні, я суткую, звичайно, він зможе вести, але мені здається, що тягнибок на цю роль підходить набагато краще. Ми давайте походимо, познімаємо. Вони ж, до речі, не знають. До речі, щоб ви знали, вони ж не знають, що ми знімаємо в прямому ефірі. Тому ви будете побачити. Вони думають, що ми пишемо. Так, але ми знімаємо в прямому ефірі. Нас, чесно кажучи, не всюди пускають, тому що, ну, взагалі, в Верховній Раді не звикли ходити журналісти так от з камери і стрімати. Це просто це наше ноу-хау. Ну, спільне бачення взагалі воно таке нахабне трохи. Ми пролазимо всілякі щілинки, от, стрімимо поки що. Ну, поки що ми намагаємося просто вам показати, щоб людей. Тому що, якщо ми почнемо задавати запитання, вони звикли до того, що ми ходимо і стрімимо, ми не зможемо вам показати все так от відкрито. Що? Давайте скромненько садимо, подивимося, що тут. Дивіться, у нас зараз... Котра у нас година? Давайте звіримо годинники. У нас зараз тут Верховна Рада показує, що у нас тут стільки? 12.39. Правильно показує? Не знаю. Блін, все, ми достали ці пропаганди ГРМ. Давай просто більше не буду про ГРМ казати. От ми не будемо все, забули. Ну, тут нам це ГРМ дійсно. Я з вами погоджуюсь. Ну просто більше нема про що особливо говорити. Ну ще є ВО Майдан. О, давай про ВО Майдан поговоримо. А що про нього говорити? Воно тільки зареєстровано, всі запитують, що воно робить, але я не знаю жодної... Вони засідання проводять, так само, як і ГРМ, до речі. Проводять? Ні, ну я реально не в курсі. Я навіть в інтернеті, принаймні, не де. Як потрапити не... Потрібно якось туди піти на засідання. Ну, треба ж дізнатися інформацію, де вони засідають. Давай підемо в Верховну Раду. Де вони засідають, по-перше, ми не знаємо. А ти знаєш, де вони засідають? Ну, я так думаю, про спілках. Я так думаю, що потрібно дізнатися точно. І, в принципі, ГРМ в прямому ефірі транслюємо, спробуємо ще ВО Майдан, Вомбат. Ви знаєте, Вомбат чи Гром, все як Гном був потім Вомбат. Слухайте, щоб ви просто зрозуміли, ми насправді скептично трохи ставимося до одного і до другого, але питання в іншому. Ну дивіться, народі, я вам так скажу, ВОМ прозвали Вомбатом, а ГРМ прозвали Гаремом. Люди... Ні, ну принаймні вони існують, і вже є про що говорити, там є живі люди. Так працюють журналісти, бачите? Ну, дивіться, а про що вам розказати? От, а про що можна поговорити? Про те, що про те, що сьогодні політики сказали. Ну вони, в принципі, сказали те, що й постійно говорять. Ти або говори на камеру, або не власть мікрофон. Дивіться, політики сьогодні абсолютно нічого нового не сказали, тобто ми вже це чули. Я особисто це чув. Ні, зачекай. Все-таки Кличко сьогодні говорив про єдиного кандидата, не риторика змінилася. А, ні. І ще зачекай, ще сказала про слідчу. Ні, ще для мене є інформація важлива про слідчу комісію створену щодо побиття... Кого? Ілленко? Ілленко, там, а ну Ілленко так. Мене знаєте, що цікавить насправді ще? Треба би задати запитання про студентів 30-го. Було побиття, чи направили вони якісь... Що вони зробили для того, щоб ось саме встановити, треба принаймні... Треба запитати про це, треба запитати в них про це. Це не... Що вони зробили для того, щоб встановити особи саме тих беркутівців, які вбили студентів. Мене це, в принципі, на даному етапі найбільше цікавить. Ну, чомусь за них потихеньку забувають. Ми забули. Нас є, до речі, поганий банер, потрібно сміятися. Пан, ти не бачиш? Вони забувають. Там... А, гарні банери просто... Нам привіз нас, до речі. Дякуємо Олександру... Як він у нас в чаті? Смарт. А що він привіз? Він привіз два банери так. Для спільнобачення. Ну, не для спільнобачення, а власне для Майдану. Але ми познайомилися, він теж наш. Там написано, там одна велика картинка, ну ця популярна досить, де дівчина ця. А, я зрозуміла. Ну, і поруч слайд-шоу всіх, ну, там. А, ті, хто... Да. І підписано, просто не забувайте їх, і все. Я зрозуміла. Тут я перемог на вибори прокурору з Свободи, а з міністром МВС побито Луценка тимчасово. Політики украли у дітей кусочок щастя. Так, да, видела, спасибо, Ніка. Що там ще?
Слухайте, а який з вами канал, ще так от спілкується, читає те, що ви пишете, реагує на це все? Я вам так скажу, у нас тут зараз дивиться 300 людей. Якщо комусь не подобається, що ми даємо відповіді на запитання наших дописувачів, ну не дивіться нас. Мене, чесно кажучи, іноді ці тролі вже достали. Ні, ну ми говоримо про тролі, ми не говоримо про нормальних. Ну, про нормальних ні. От коли саме важливе щось відбувається, то можемо вам показати. Зараз я вам ще раз повторю, ми чекаємо, має відбутися прес-конференція представників партії регіонів. Мені було б особисто дуже цікаво послухати, що вони будуть казати. Мені теж цікаво послухати. Що ми можемо запитати? Тим паче, що потім, коли ви будете дивитися на будь-які... Давай я так, щоб... Коли ви будете дивитися потім уже інтерв'ю на будь-яких каналах, то ви вже побачите нарізаний повністю сюжет, ось так, чик-чик-чик, і там можна з цього сюжету, ну повірте мені, з одного того самого матеріалу можна подати як з цієї сторони позицію, так і з іншої. Тому, часто ми любимо прямий стрім. Так, а ви зможете самі все побачити зробити висновки в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, який ведучий так от себе веде ненормально? Стрибує, я розумію, що хікає, я розумію. Ти ведеш несерйозно себе, розумієш? Мене сьогодні дуже гарний настрій, я тобі чесно кажу. Зараз нічого не відбувається. Давай так, шановні глядачі, я не можу серйозно бути. Ну так, Толік взяв і... Це не може бути серйозним, ну я розумію його, що треба... Просто нічого серйозного не відбувається насправді. Просто зараз, ви бачите, стоїть купа камер, вірніше навіть більше штативів, які чекають, а оператори десь... А що я тобі розказую? Оператори десь ходять. Чекаємо представника партії регіонів, голова фракції має, партії регіонів має зараз з'явитися для брифінгу. Ну і розповісти свою точку зору на події, які зараз відбуваються навколо Майдану, в парламенті та й взагалі в Україні. Що, у нас ще колеги є з громадського телебачення? Є тут. Ой, давай підемо поспілкуємося, зараз ми закінчимо, підемо декоративати, поспілкуємося. О. Панове, вам просто передають привіт, це наші колеги, нам передають вам привіт, громадське телебачення вас пізнало, кажуть, передайте привіт громадському телебаченню. Це колеги наші з громадського ТВ, вони теж тут стрімлять, стрімлять теж? Так, ну зараз ми чекаємо, коли буде виступ Єфремова, передаю вам теж привіт. От. Вас дивляться так само, переключаючись спільно на громадське телебачення. Ми пропонуємо дивитися і те, тому що ну, насправді такі два зараз, які стрімлять, показують все, як є. В принципі, можете з нами контактувати. Тому привіт, вітання, привіт спільно ТВ. Ми так само чекаємо тут стрілу. А біля АП було відчини, чи ви казали якісь? Де? Я, на жаль, був тут. Ну, я теж казав, це журналістики журналістики. Це CTV, треба було, що буде 11 годині. О. Що буде? 11 годині в Києві. Андрушка. Ну що, пішли пострімуємо ще, підемо полазимо. Розумієте, так не серйозно.